4 жовтня в Мукачеві відбулася міжнародна конференція «Життя та благословенні труди» преподобного Олексія Кабалюка. Він сповідував Слово Боже, незважаючи на всі перешкоди. Здобував неабиякий авторитет серед народу як молитвенник, відвертий і щирий священнослужитель. Людина, яку ми іменуємо апостолом нашого краю, яка стояла у стоці відродження православ'я тут на Закарпатській землі, людина, яка приймала участь в Мармор-Сіотському процесі і була засуджена за те, що проповідувала прабатьківську віру. Заслуга преподобного Олексія в тому, що навіть за один день він міг хрестити тисячу людей, їх же сповідати, причащати і для них служити божественній літургії. Конференція розпочалася з молитви, після якої зачитали вітальне слово до учасників конференції предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України. Також за діяльність на благо церкви присутніх нагородили грамотами. Продовж конференції доповіді на науковий форум направили науковці з 7 країн світу. Зокрема, Чехії, Словаччини, Польщі, Росії, Болгарії, Сербії та України. Тема моєї доповіді стосувалася постаті архімандрита Олексія Кабалюка, тепер преподобного Олексія, на нових архівних матеріалах. Останні роки мені вдалося попрацювати в багатьох архівних фондах за кордоном, в тому числі в Греції, на Святій Горі Афон, в Чехії, в Словаччині, в Сербії. І вдалося виявити дуже цікаві документи, які по-новому дають можливість подивитися на цю таку масштабну постать. Під час доповіді показали і розказали про документи, які збереглися в архіві. Документи були цікаві у тому, що першоджерельні, що настільки преподобний Олександр, він хотів відродити православну віру на Закарпатті. Ці всі підтверджуючі документи дали поштовх для того, щоб люди зрозуміли, бо хто скаже, що після війни у нас православна церква була, почала і все. Вона була у 20-ті роки. Це всі підтверджуючі документи, ви бачили з моєї доповіді. З давніх давен зв'язки між нашими вірянами та вірянами Західної України були тісними. Я радий, що сьогодні ми зібралися тут, щоб поговорити про таку визначну людину, як Олексій Кабалюк. Релігія не має кордонів. Ми, віряни Польщі, намагаємося вивчити життя людей, які були важливими у релігії, адже їхні думки та їхні слова здатні попливати на наше непросте життя. Конференції взяли участь історики, богослови, ієрархи та дослідники.